Прогноз погоди на 12 жовтня. Середа. Схід сонця – 7 година 5 хвилин. Захід – 18 година 11 хвилин. Місяць у Козерозі. Рибах. 13-та місячна доба. За народним календарем, 12 жовтня вшановується пам'ять преподобного Киріака – відлюдника. У народі цей день називали плакальницею. 12 жовтня можливий перший снігопад. Часто застилали землю сирі тумани. Погода цього дня прогнозувала погоду на 2 березня. Якщо день був сонячний, то слід очікувати сонячного початку весни. А ось якою буде погода 12 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 12 жовтня 2016 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день. Вранішній дрібний дощ посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. Вітер східний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 88%. В Миколаєві нічна температура плюс 9 градусів, а в день – 11 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 8-11, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 10-14 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!